Знервованість, переляк, стрес. Знову спізнилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Ситуація на сході загострюється. Про активний наступ ворога повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. Окупанти намагаються прорвати оборону на Покровському напрямку. Росіяни кидають у бій десятки танків та БМП і мають певні тактичні успіхи. Запеклий бій триває і на Бахмутському напрямку. Аналітики проєкту Deep State заявили про захоплення Богданівки. У Міноборони цю інформацію спростували. Кажуть, що ворог прорвався на північній околиці населеного пункту, але він досі перебуває під контролем ЗСУ. Це П'ятому каналу підтвердили і в 92-й штурмовій бригаді. Кажуть, ворог хоче вийти на Часів Яр, тому б'є з флангів і на Богданівку, і на сусіднє Іванівське. Іванівське і Богданівка. Іванівська сьогодні орієнтовно 70% знаходиться під окупацією противника, 30% контролюють сили оборони. Але це дуже умовне зараз співвідношення, тому що ідуть жваві динамічні бої, і деякі позиції є перехідними з рук в руки. Точно так само, як і населений пункт Богданівка. Це також фланг Часового Яру. Казати про те, що Богданівська повністю втрачена передчасно, і я маю стриманий оптимізм, що нам все-таки вдасться на цьому населеному пункту стримати навалу противника. Навала може статися на 4 напрямках одразу. Видання Financial Times стверджує, що і українські, і західні посадовці очікують масштабного наступу Росії наприкінці весни чи вже влітку. Ворог захоче захопити ще більше Донеччини, Херсонщини, Луганщини та Запоріжжя. Українські захисники мають власний прогноз щодо майбутньої ситуації. Це відомо тільки нашій розвідці. Я впевнений, з огляду на те, як готуються інженерно-фортифікаційні споруди, що розвідка точно знає, де противник буде нарощувати зусилля. Є два основні концепти. Перше, це за рахунок того резерву, який противнику вдалося вже підготувати, будуть нарощувати зусилля на основних напрямках і відтинках фронту, які зараз вже киплять і бурять, або противник буде намагатися відкрити ще додатково один фронт. Як буде насправді, як буде діяти противник, це відслідковує наша розвідка і відповідно йде адекватна протидія. Чи зможе противник ескалувати конфлікт, нарощувати зусилля влітку? Так, згідно своєї чисельності техніки зможе. Тому найтяжчі бої вони ще попереду. А найтяжчою ситуацією з захистом неба України бодай крапельним шляхом, але намагаються виправити союзники. Німеччина оголосила про передачу ще одного комплексу ППО «Петріот», а також ракет до вже переданих систем. І поки українська протиповітряна оборона готується збивати нові балістичні цілі, десь у Запорізькій області обслуга легких гармат ЗСУ відпрацьовує по ворожих дронах. Далі за нами там робила артилерія, і ми, так як нам команда поступила була, що цей летить ворожий безпілотник, ми його засікли і по ньому відпрацювалися. Ні, не достали ми його просто високо. Цей розрахунок ППО працює лише за 4 кілометри від лінії фронту. Їхнє завдання – захистити українську артилерію від ворожих очей у небі. Ми військовослужбовці, які прикриваємо наше небо, наші підрозділи. Зараз літає «Зала», це ворожий безпілотник з електродвигуном. Коректує артилерію зазвичай. До орків тут відносно кілометра 3-4. Але чому так? Наша основна задача, яку ми зараз можемо в цих умовах, це прикривати наші підрозділи. Тому що по передньому краю ми зараз зенітну установку не зможемо затискати. А якщо затащимо, орки також вміють кусатись. Поки знаходимося в більш-менш можливих для нас відстанях, наша арта працює. Ми не даємо знайти, звідки вона працює. А звідки працюють українські крилаті ракети? Про це ворог не зможе дізнатися. Лише спостерігатиме масштабні прильоти, як у суботу в день у Луганську.
Ворожа пропаганда заявляє про прильоти на міський машинобудівний завод. Саме там, де ворог тримав та відновлював власну техніку. На відео очевидців можна побачити наслідки щонайменше 2 прильотів – Storm Shadow чи Скальп. Поки з місця удару піднімається стовп диму, туди точково цілить ще одна ракета. У місцевих – нуль співчуття. Лише захоплені і не зовсім цензурні коментарі. Туда же тупо, туда же, на Вася, туда на лежать, Вася. Видел, или 2 взрыва. А это может взрыв какой-то. На, нихуя это Вася, 2 на. взрыва, я тебе говорю. 2, хорошо, дай покурю. Нет. Ебать, на, Вася. Олексій Пасак, 5 канал. Окупанти активізувались на Бахмутському напрямку. Про це свідчить вечірнє зведення Генштабу. Там наші захисники відбили майже 30 ворожих атак. Складна ситуація і на Новопавлівському відтинку фронту, де ворог намагався прорвати оборону наших військ 16 разів. Не вщухав вогонь біля населених пунктів Георгіївка, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області. Не вдалося просунутись ворогу і на лівобережжі Дніпра. Українські армійці відбили 3 безуспішні атаки. Водночас авіація Сил оборони вдарила по 11 місцях зосередження особового складу противника. Загалом протягом доби було зафіксовано 60 бойових зіткнень. Це дно і ганьба. Слова Ганни Маляр, колишньої високопосадовиці Міноборони, розлютили багатьох українців. Мова про ток-шоу, в якому Маляр сказала дружині військового: в Конституції про демобілізацію нічого не написано. І коли добровольці йшли на фронт у перші дні Великої війни, мали про це знати. Мовляв, в країні воєнний стан і треба воювати далі. Маляр перебивала і довела співрозмовницю до сліз. Емоцій не стримала Інна Совсун, народна депутатка, яка чекає коханого з фронту. Про палку дискусію в прямому етері та реакцію українців детальніше Марія Дрозд розповість. Ток-шоу на Суспільному. Тема резонансна – закон про мобілізацію. Обговорювали у студії, зокрема, те, що з цього документа прибрали, а саме питання демобілізації військових. І ось ці слова екс-заступниці міністра оборони Ганни Маляр до народної депутатки Інни Совсун обурили українців. Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року. І він досі там. І ми воюємо за його рахунок. А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно, до завершення воєнного стану. Пані Ганно, всі це знали, бо це в Конституції написано. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки. Але всі це спричинило неабиякі емоції в студії. На захист Інни Совсун стала її колега Ірина Геращенко. Поводитись по-хамськи, пані Ганна, вибачте, будь ласка. Забезпечили від Пані Ганно, можете, будь ласка, зараз давайте всі заспокоїмося. Дайте моїй колезі сказати її позицію. І таких історій, мабуть, і це дуже є багато. обличчя влади нинішньої, яка влада. Вже 7 місяців я не маю відношення до влади ніякого. Так ви комунікували з суспільством. Ганна Маляр перебивала співрозмовників, але головну думку Інна Совсун все ж висловила. Мій чоловік пішов захищати країну. Вас, всіх тих, хто нас зараз дивиться. Я 2 роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами. Так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли 24 лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіший, найскладніший момент історії. Ну, будь ласка, не треба. А ви зараз робите вигляд, що цієї проблеми не існує. Але вона існує. Це відсутність нормальної комунікації держави з родинами військових. Поведінка Маляр у студії розлютила багатьох українців. Фізично неможливо дивитися на це. Сльози гніву на очах. Подивився, Маляр дно комунікації. А найогидніше те, що ось такі, як вона, рупори і створюють неповагу до військових, подаючи приклад. Сльози в етері були недоречними, як і слова Ганни Маляр, вважає Інна Совсун. Ми звернулися до неї по коментар. Це був прояв зневаги і навіть якогось людського браку співчуття, емпатії якоїсь.
Можна по-різному ставитись до питання демобілізації, але не можна закидати людям, які пішли боронити країну в перший день повномасштабного вторгнення, що вони самі зробили цей вибір і вони самі винні, що зараз вони там на фронті. Слова Ганни Маляр обурили також і Яну, дружину військового, який став на захист країни в перші дні повномасштабного вторгнення. Моя особиста реакція була те, що мене в особі Інни, яка говорила про від імені дружин військових, зневажають, що я ніхто, я не людина, я другий сорт. Це цивільні, які виконують свій обов'язок конституційний, але у них є інше життя, у них є родини. У мого чоловіка є родина. У нас є спільне життя, яке ми втрачаємо через війну. Ми намагалися зв'язатися із Ганною Маляр, щоб почути її позицію, але зворотнього зв'язку так і не отримали. Нового закону про мобілізацію, який розглядали майже 4 місяці, дуже чекали родини військових, адже в ньому мала бути і норма про терміни демобілізації. Зважаючи на те, що основна потреба військових зараз – це почути про чіткі терміни служби, то влада не чує. Не прийняли в цьому законі про мобілізацію ні правки про ротацію, яка б давала хоча б тимчасовий відпочинок, ні відповідь на питання, а скільки служити. Тому що у 22-му році ніхто, в принципі, не думав, що ця війна триватиме 2-3 роки, як мінімум, а не 2-3 тижні обіцяні. Пояснення того, а чому мобілізація потрібна, ми від найвищого політичного керівництва держави не почули. Ми, до слова, почули його під час розгляду законопроекту в другому читанні від одного з очільників Збройних сил України, від генерала Содоля. Він вийшов і дуже правильні речі сказав. Він пояснив, яка складна ситуація на фронті. Він пояснив, наскільки неукомплектовані є наші бригади. Він сказав правду. Просто цю правду треба було сказати в листопаді, в грудні, в січні. Цю правду треба було транслювати по телемарафону, а не мовчати весь цей час. Про погану комунікацію влади з родинами військових в етері 5-го каналу говорить її журналістка Лариса Івшина. А от комунікація влади з родинами військових має відбуватися і як? Звичайно. Найперше, що вони повинні розуміти, що справедливість під час війни теж має місце. Що так, ми захищаємо свою державу, але ж ми не зовсім не разом. Угу. І це треба долати, тому що не буде подолано, не буде комунікації. Тим часом Міноборони та Генштаб ЗСУ вже почали розробку закону про демобілізацію. Прогнозують, на його підготовку та ухвалення може піти до 8 місяців. Марія Дрозд, Юрій Жупанов, Олександр Павленко, 5 канал.